Бордюра сюди в'їхали. Я хочу розказати. Банер, метро, ЄВН. Що таке? Це хорошо, вашу порядок. Спав, так просинайся. Тільки пора спати. Ні, хочу спати. Спати хочеш? Поспішу вдома, що ти в машині сидиш? Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами, вітаю вас на своєму каналі. Вже понеділок, 5 ранку, записую дане відео, тому що не можу дочекатись до завтра, тому вибачте за такі от умови, погане освітлення, але не можу не поділитись тим, що відбулося. Розказую коротко. Їхав з Едуардом Дербедою, з моїм колегою, канал, на який ви зможете перейти, посилання на його канал буде в описі до даного відео, їхали до нього в гості, так як він мешкає в Борисполі. Не планували жодних рейдів, жодних зустрічей з поліцейськими, і це пояснюється тим, що відео у нас вже почнеться, забігаючи наперед, і десь із 5-ї хвилини спілкування з поліцейськими. Отже, коротко, по суті, тільки в'їхали в місто Бориспіль, рухались на моїй автівці, Едуард був за кермом, тільки в'їхали в Бориспіль і при в'їзді відразу проїхали екіпаж патрульних. Відео буде з реєстратора, там буде видно, що абсолютно нормальна швидкість була, тобто ми не провокували, так як там нам закидають, що ми провокатори, ми просто проїхали повз. Тільки ми повз них проїхали, вони відразу за нами вимкнули червоне світло маячка свого і, говорячи сленгом блогерів, поставили нас. Відразу підбіг банер, друзі. Я в шоці був, тому що навіть якби от хотів, от дуже часто ловиш там деяких поліцейських, от там в Білій церкві в мене один є, ніяк не можу його піймати. І я впевнений, щоб я хотів піймати банера в Борисполі, в мене б цього не вдалося. А тут банер біжить відразу, починає дергати за ручки автомобіля. Ну, традиційно в автоблогера вони заблочені. Починає стукати в вікно. Ми не зорієнтувались, допоки дістали камери, вимкнули. Він вже перебіг почав з мого боку відкривати. Едуард в цей час швидко пересідає. Ну, вони його побачили за кермом, щоб нам не говорили, що ми відразу пересіли. Тобто ми не встигли навіть зрозуміти, що відбулося. Я Едуарду кажу, давай швидко назад, Едуард назад, я залишаюсь спереду на пасажирському сидінні, одягаю капюшон, маску, і це чудо починає, ну інакше його назвати не можу, я не ображаю, ну це чудо просто. У мене привідкрите скло було, він починає сунути туди жезла свого, намагається зламати скло, я імпровізуючи, починаю грати вже, не знаю, п'яного, там, під наркотичним, починаю проситись, ну ви все побачите. Це чудо виламує, намагається виламати двері, опустити скло. Говорить, якщо не вийдеш, я виламаю тобі зараз і зеркало будеш міняти, і скло будеш міняти. Я питаю, що сталося, це чудо кричить, вийди, я тобі розкажу. Ну, власне, ми з Едуардом і вийшли. Банер був в шоці. В цей час вже під'їхав інший екіпаж. Не знаю, хто його викликав. Ну, це все відбувалось хвилин буквально там 7, мабуть. По таймінгу вже подивлюсь, коли буду монтувати. Під'їхав інший екіпаж. В іншому екіпажі був командир банера. І коли вони вже зрозуміли, хто з ними спілкується, я в агресивній формі, тому що ну, я був в шоці. Це було близько першої години ночі. Ми відпочивали, абсолютно тверезі. Я в агресивній формі до банера. Кажу, ну чудо, що ти хотіло? Ну так розповідай, що сталося. Командир, геніальна ідея, гадаю, у командира. Він одразу каже, 151, що ви тут стоїте, у вас виклик, швиденько. Банер тільки почув цю зацепку, і як останній боягуз. Це не образа, це констатація факта, тому не треба там мені інкримінувати, що я ображаю. Але тут ти чудо ломилось, било машину, а тут ти вже тільки почув, що треба на виклик, швидко втік. Банер, що таке? Я тепер обіцяю, банер, рейди будуть з завидною регулярністю. Раз в тиждень рейд в Борисполі, бориспільські поліцейські, завдячуючи банеру. Тому що я не уявляю, що було б, якби сиділи ну, пересічні громадяни. Та? Не адвокат, там, не автоблогер, не активіст. Навіть, ну, щоб ви розуміли, ніхто не пояснив причину зупинки. Ми поїхали після цього всього, ми поїхали в відділ патрульної поліції, де Едуард написав заяву за безпричинну зупинку, а я написав за те, що намагались пошкодити мені майно і звучали від посадової особи, від поліцейського, погрози знищення або пошкодження мого майна. Ми відповідні заяви лишили, я просив командира, викличіть банера. Якщо ви командир і ви хочете розібратися об'єктивно в ситуації, викличіть його сюди на місце.
банер зайнятий був, раптово всі стали зайнятими. Я не розумію, поліцейські, чому ви, одягаючи форму, виїжджаючи в місто, творите все, що вам хочеться, у вас хоробрості, аж цей барзометр зашкалює. Як тільки вас починає ставити на місце, ви перетворюєтесь на, ну, на цуценяток, на маленьких, от таких, от піджавши хвостика, заскулили і побігли. Я не зрозумів, і по сьогоднішній час, по зараз, я не розумію, що то було і що відбувалось. Що намагались зробити, я не знаю, чи банер знав мою автівку, не знав, чи це було ціленаправлено, але якби він знав, і я вийшов, він би щось продовжував говорити. Я не розумію. Я сподіваюся, що буде службова перевірка по даному факту, і от керівництво банера дасть нам чітку відповідь, що стало причиною зупинки, і як вони пояснять от погрози банера, які в нас зафільмовані, ми от зараз вам покажемо. Я в шоці. І от коли поліцейські включають а-ля нормальних, типу, чого ви нас так от всіх під одну гребенку, чого ви судите по одному, да ми з вами нормально, да ви провокуєте. Не було жодної провокації. Жодної. Ми просто їхали, ми не очікували. У нас не було ні камер під рукою, я навіть не збагнув реєстратора перевернути. Тобто це було, ну, неочікувано, і ми до цього не готувались. І що стало причиною поведінки банера, я не знаю. Але я уявляю, що відбувається, я повторюю, з простими людьми. Ми були на автівці, яка далеко не Жигулі. Я розумію, вже уявляю, що відбувається з простими людьми. Тому, Бориспіль, раз в тиждень буде рейд. Це не те, що я там погрожую, чи що. Я просто з активістами поговорив і мені по секрету сказали. Раз в тиждень Бориспіль буде відпрацьовуватись. Друзі, не буду вас втомлювати. Далі продовження, напад банера на автівку активіста. Дивіться, підписуйтесь на канал, на мій канал, на канал Едуарда Дербеди, хто ще не підписаний. Друзі, ну, для вас це дрібничка, нам дуже і дуже приємно. Все, а я пішов відпочивати. Всього найкращого. Що таке, хлопці? Що таке? Що таке? Все хорошо. Що таке? Все хорошо. Вашу порядок? Начальник. Да. Да? Да. Так відкривайте двері, що таке? Ні, у нас нема місця. Що, що? Нема місця. Місця нема, то хорошо, що у вас місця немає. Але то воно должно бути. І що? Начальник. Не буду. А? Двері відкривайте. Не буду. Чого? Не хочу. Не хочу? А що таке? Нічого. Приїхав. Хто? Що таке, хлопці? Що, все хорошо. Думаєш, у вас на машині заручники чи хто сидять? Заручники б кричали. А? Вони не кричать, чого ти? Вони не кричать? Ні. Скажи, що не хочеш. Що? Скажи, що ти питаєш, що не хочеш. Що таке? Нічого, все хорошо. Ну все тоді, щасливо. Ні, ти що, я не хочу. Ну, камера не ходить? Поки не засварю. Що? Камера не ходить? Ні, тільки так, що не хочеш. Дивіш, я стараюся її пропустити. Командир, ми б хочемо їхати. Да. Открываем автомобиль. Что не разумел? Чего? Чего? Кто рвал автомобиль? Я откуда знаю? Я спал. Спал? Так просинайся. Как его распать? Не, я хочу спать. Спать хочешь? Поспеши дома. Что ты в машине сидишь? Девушка, открывай дверь. Не надо, начальник. Что случилось? Нервничаю.
А ти ж знімаєш? Mm-hmm. А не купаєш? Mm-hmm. Мою комору сильно випить? Я ще не бачу. Mm-hmm. Мене за очками ні хера не бачу. Ти закриваєш сильно. Понимаешь? Коли він світить, ти відхиляєшся. Коли він не світить, ти відхиляєшся в другу сторону голови. Коли не світить, дивися на ньому. Телефоном знімаєте, хорошо? Ні. Чим телефоном? А що, то щоб дурачком держиш чи що? Чорно-білий екран. А отой чорний телефон. Ну що, ти не бачиш чи що? Спать хоче, сонить сильно чи що? Трохи є. Так відкривай сонний. Валентинович, ми хочемо їхати. А? Хочемо їхати. Тривайте, кажу, бо буде затримано вас зарплату. За що? Тримайте його землю! Це шокирує невідома особа і чути збиває бордюри. Це капець. Ну то капець, а чи є? Заберіть, посадіть бордюр. Дорослі люди, а ведете себе на сумку. Хто веде? Ви себе ведете. Затримайте бордюра. Можна ми поїдемо? То відійдіть, відійдіть. Я не стою не перепрятую. Ми при вас стісняємось. Стісняєте? Стісняєте? Ні-ні-ні-ні. Ні, покажи, покажи. Зараз прийде старший якийсь там. Не бий зеркало! Поставив знову. Пацани, тоді ви будете, а? Тоді ви будете ставити. Без проблем. Одразу. А хто, спитав, хто взагалі такий умисний? А що таке, що случилось? Чого? Водитель до вас пішов. Чуєш, ми це, кстати, зараз вийдемо з Кримського, давай розказуй. Давай. Ми вийдемо. Ми виходимо, все. Давайте там вийдемо. Де, пане? Что случилось? Привет. Что там будет рассказывать? Что? Что там рассказывать? Ну, буду викнуть. Давай, давай. Документы. Что вы знаете? 18-3. Так вы знаете. 18-3 причины вызвали. Не, давай, кто хотел что-то рассказать? Вы рассказываете бордюра, что не въехал. Я хочу рассказать. Банер, Дмитро, стоять, подожди, сейчас уже мы будем. Кто хотел нам рассказывать? Кто? А? Документы. Что вы знаете? 18-3. Так вы знаете. 18-3 причину зупинки. Не, давайте, кто хотел что там рассказать? Бордюра чуди въехал. Кто хочет рассказать? Что? Банер, Дмитро, Євгеній. Так, моя ты зірка. Хтось не буде щось розказувати, чи ні? Де значок, будь ласка, на видному місці. Будь ласка, на видному місці. Де ж на видно? Хто? Де ж на видно? Хто? Здравствуйте, ви теж до нас прийшли? Присвітите, це ти варто. Присвіти. О, знакомий товариш, які машини забирає, так? Так, я хочу подивитися. На площадочку. Це інтересно. Хто хоче там що розказувати? Жовклий Олександр. Що сталося? Що сталося? Ми слухаємо. Хто водій транспортного транспорту? Встановлюйте. Встановлюйте. Ви керував автомобілем? Встановлюйте. Я так, ну, той мужчина тікає. Він такий там розказував колись, там, а хто ви, що ви. Тепер йдіть сюди, ви і показуйте свої документи. А показали чи що? На Матєві. Нормальна людина. Тоді сиділа збоку, закрила маску. Причина зупинки. Хто ручку дьорав? Хто стекло так дьорав? Я не знаю. А? Не знаю. Не знаєте? Ні. Ну, як будете рухатись тоді, знаєте. Бо то так водій... що, хто буде зеркало міняти? Я щось не поняв. Хто там буде розказувати, що? Буде міняти. Що таке? У вас нема нічого, що у вас таке? Нема хто нічого, так, що двері треба було відкривати. Я відкрив, ну, далі. Ну, шри... Я відкрив двері, ну. Питаю, хто був за рулем? Хтось був за рулем. Не знаю, встановлюй, ти ж на роботі. Ні. Де той товариш, що він тікає? Я знаю, ви... Дальше. А, ти це ви, так, що? Документи свої давайте свої. Добре, що ви вийшли. Може там нічого не бити, нічого не поб'ється. Так що дальше, давайте документи свої подивимося ваші. Ну, що ви хотіли? Якщо у вас немає питань, ви можете бути вільні. Ви мене звільняєте? Так. Да. Дякую вам. Смисл того, щоб я вийшув, далі що? Жду вказівок, поліцейський. Викликав, раз виклик, взагалі-то. Смисл того, щоб я вийшов, далі що?
Жду вказів. Поліцейський. 152, у вас виклик. Починаю, що у вас виклик. Так він ще з нами так, не закінчив. Пошукайте. Хай наступний так. Екіпаж. Ні, ніхто нікуди не їде. Хто хотів, що хто хотів що розказати? Хто хотів що розказати? Акуратно. Обережно, мужчина. Давайте лише я скажу, акуратно. Мужчина, обережно. Зараз у мене виклик і у нього як виклик. Де? Який адрес? Ми зараз поїдемо на виклик. Я представляюсь. Дивіться. Давай. Нам треба закінчити розмову. Як вам під світло, під фари? Та назвіться, просто назвіться. Дивіться, бар санітарний відповідь. Так. Командир рота номер один. Ціль вашого прибуття сюди. Я до вас прийшов, я до вас звернувся. Що ви хотіли тут? Я патрулюю місто Бориспіль. Ви сказали, де в нього хоч виклик цій людини? Вони не знаєте людина, куди вона поїхала. Людина звернула після цього увагу на службовий планшет. Ви відповідно за запитом можете побачити. А він руки в карманах тримав. У кого знаходиться виклик, правильно? Давай за безпричину. Ви в нас заяву відбираєте, ні? Зараз на виклик, після цього можу або й до вас. Або ми поїдемо, або давайте. О, взагалі шикарно. Поїхали. Їдьте, там чергово є старший. Ні, черговий там нічого не рішає. Ні, нам УПП не треба. А так що трапилось? Ти тільки що розказував, що будемо розказувати вам. Але ще. Ж все ж таки, в порядку чинно. Да, якої порядку чинно? Тут у нас заручники були, тут уже все кончилось, чи що? Про заручники тільки від вас почув. Да, ви що? Ну так, нас тут спрямо заяву, дивіться, ми стоїмо. А якби нас убивали зараз? Час ночі. Черговий мнеться у вас там всередині. Ви не можете заяву прийняти. Барзой чи Барзан, як його? Як? Черговий займається своєю. Як його прізвище? Барсуль. Барсуль. Барсуль не може доїхати сюди. От що нам робити? Де нам взяти нашу заяву отак і кудись її зложити? Що нам робити? Управління поліції. 15 людей зараз там знаходиться, мабуть, у вас всередині. Хорошо, 5 людей знаходиться. Для того, щоб написати там серед білого дня, то це є робочий графік. Я передала черговому, черговий викликав. Як фамілія чергового? Яка різниця ще? Та ви звести два. Ви відмовляєте знати фамілію чергового, правильно? Який сьогодні перебуває на чергуванні? Я не відмовляю. Так чому прізвище? Я вам кажу, що зараз під'їде два екіпаж. Це прихована інформація якась? Я вам кажу, що зараз під'їде два екіпаж. Це інформація прихована про чергового чи ні? Да або ні? Чому тут це? Я вас запитую. Я стою у дверях і не можу написати заяву. Воно летить, мабуть. Встрічайте. Що виклик завершує зараз там щось в квартиру? Ага, щось там дати. Понятно. А заяву, скажіть, людей прийняти, що робити? Дивіться, черговий, мабуть, спить. Там жодний фонарик ніде не світиться. Зараз я його... Сідаємо в машину, хай підходить. Я їх боюсь. Злочинку, запомніть цей номер, це злочинці. Не маніпулюйте. Пред'явите посвідчення. Ні, давайте зараз будемо вже керувати парадом, будемо я. Ми зараз по черзі. З обома, дві заяви буду. Якщо можна, будь ласка, не повищуйте голос, тому що ми можемо когось розбудити. Ми запропонували, ми сядемо в машину, ви підійдете, так як ми сиділи в машині, і банер в вікно мені клепав. Що заважало? Я вас прекрасно зараз чую. Підходьте. Беріть А4, там, бланки, все. Ми ждемо. Давайте, тільки не тяніть, пожалуйста. В наших цілях записано вірно. На машинку я до вас не присяду, вибачте. Ні, ну станете... Ні, будете біля машини, постоїте. Нічого бачите. А чому тут прогнути? Ні, давайте, щоб може... Не кричіть, не кричіть. Може мені кричіть? Ви можете робити те, що ви хочете. Ви не людина. Ми сиділи в машині, банеру нічого не заважало. Почекайте, по-перше. Ваша посада, давайте. Мені цікаво ваша посада. Все, давайте по суті. Давайте не... По суті, да. Можна в трьох словах, що трапилось? Ви зараз запишете все і розберетеся там уже. Ви там моніторинг там буде. Ви ж там все ви самі так красиво робити, що я буду вам розказувати. Правильно? Ваша посада, мені цікаво. Можна вас запитати? Можна. Що насправді трапилось? Едуард, я першу заяву чи ви? Давайте ви, мабуть. Там буде така дрібничка. УПП напише, що... А я скажу, можна дати відповідь, що їх працівників поліції порушень не виявлено. І це просто буде прекрасно. Давайте, я готовий. Ви бачите, порушень немає. Ви пишіть і далі. Порушень немає, звісно. Приклад вашої роботи – два засідання в Борисполі, які бачили всі. Оце ваші бойці, ваша гордость якби, і результати вашої роботи як командира. Якщо вам не соромно за них як офіцер, ну, давайте заяву. Я просто так. Знову такий експромт, да? Куди можна негідники, от туди чи туди? Ні, хай, я зритель, не... хай зритель сам думає. Ні, я не... Ну, смисл можна пошкодити. Да.
Просто я, ми ж маніпулянти ж, як ви казали. Маніпулюємо кожним словом. Знаєте, в чому відмінність між вами і нами? Чим? Чим? В тому, що ми знаємо закон і ми діємо по закону. От і все. Ваші бійці, ну я не за вас конкретно, хоча теж в мене свої якби, доводи є, я їх при собі залишу. Вони і не знають, і не хочуть працювати по закону. От і все. Працювали по закону, не було б ні відео. Та тому що на розводі кажуть, пацани, ви там, коротше, діляєте, я тобі так розкажу. Ми не знаємо про статистики, про плани, це все. У мене вся переписка і Борисполя, і всього є. Ви думаєте, немає? Є в батальйоні нормальні люди, які з нами працюють, якби. Це не та, ну, не таємниця, ми це не приховуємо. Ні, є люди, які в шоці від того, що відбувається, якби, що відбувається. Вони кажуть, пацани, ви там, коротше, працюєте, а ми там, якщо що, там, 252, все, там, порушень немає, відправили, все. Людина прийшла, там, помахали їй рукою, пожали руку, все, будь здоров. Я зараз швиденько, я не буду там проходити. Все, добре.